Настав час танцювати квадрат. Підводьтеся і танцюйте з нами. За партнера і танцюй. Ходи до танців, не сачкуй. За брилю держись, підпережись. Квадрат танцювати з нами вчись. Скачи назад. Скік, скік, скік. Скачи вперед. Скік, скік, скік. Скік, скік, скік. Скік, скік, скік. Квадрат танцювати разом навчись. Дуже добре. Наш квадрат став трикутником. Так, нумо, танцюємо трикутний танець. В цей бік ковзай. В той бік ковзай. В цей бік, в той бік, так, так. В цей бік, в той бік, так, так. Це танець трикутник з нами, разом учись. О, треба ж таке. Наш трикутник став кругом. Взялися за руки і танцюємо круглий танець. Давай, Дизі. Ти кружляй, кружляй на все село. Щоб тільки мало-мало не було. Танцюй все кругом. Не ходою й не бігом. Той самий знов у нас квадрат. Може, цьому ти був не радий? Кожен танцювати